У Кривому Розі пройшла міська щорічна легкоатлетична естафета. У ній взяли участь близько 2,5 тисяч містян віком від 16 до 55 років. Серед них – представники учнівської та студентської молоді, спортивних організацій та бажаючі криворіжці. Долучилися до естафети і люди з інвалідністю. Учасники бігли на різних дистанціях – від 50 метрів до 4 кілометрів. За традицією, всі отримали на згадку медалі та дипломи, а ось переможців нагородили справжніми кубками. Зазначимо, травневий марафон у Кривому Розі провели вперше 80 років тому. З тих пір він став доброю традицією у місті.